У селі Пилипець пожежна частина таки буде. Позаду школи вже побудували для цього нове приміщення. Потреба у пожежній частині виникла через невтішну статистику. Так, у 2016 році лише у селі Пилипець згоріло дві хати та туристичний об'єкт. Більшість помешкань на Міжгір'щині – дерев'яні. У випадку пожежі машини їдуть з Міжгір'я чи Воловця від 40 хвилин до години. І часто не встигають дістатися вчасно, аби загасити вогонь. Обов'язково потрібно. Діло в тому, що якраз у нас тепер є туристичний, як це каже, комплекси різні, готунку, де приймають людей, тому подібне. Дуже багато користуються електроенергією і десь бувають пожари і тому подібне, тому треба перестрахуватися, щоб була в нас і пожежна частина. І це для нашого населення дуже великий плюс. Обов'язково, бо на нашому тут існуванні, а ми тут працюємо вже багато років, купа будинків згоріла. І от минулого року, от 16-му, тут сусіди наші згоріли. При дорозі було, де той комплекс, знаєте, в центрі. Далі біля Шипота згоріла хата. Ну і ще, ну горять хати. Так що і пожежна частина треба, і профілактика треба, і треба якась нормальна, щоб страховка була від пожеж. Раніше планувалося обладнати пожежну частину у приміщенні поряд із сільською радою. Місця тут трошки не вистачило, тому прийнято було рішення разом з головою районної ради. Передалася на баланс сільської ради пожежна частина, з нуля, можна сказати, земельна ділянка, побудувались гаражі, і зараз там доводяться вже до кінця довгічного завершення. 19 чоловік уже набрали у штат Пилипецької пожежної частини. Зараз вони проходять навчання у Міжгір'ї, аби згодом приступити до виконання прямих обов'язків. Кошторис 1,5 мільйона гривень, потрачено вже біля мільйона. Функціонувати почне пожежна частина з березня 2017 року. Варто сподіватися, у випадку пожежі негативні наслідки будуть мінімальними.